Контролювати діабет. 14 листопада – Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Кількість таких пацієнтів в Україні щороку збільшується, зазначають медики. Сьогодні на Прикарпатті налічується понад 40 тисяч хворих. Цукрова недуга уже не вважається хворобою старших людей та тих, хто має зайву вагу. У зоні ризику кожен, включаючи дітей. Багато людей не знають про те, що вони хворіють на цукровий діабет. І потрібно обов'язково виявляти на ранніх стадіях для того, щоб не лікувати вже важкі ускладнення. Цукровий діабет складний не тільки своєю поширеністю, а й розвитком ускладнень, які спричиняють як інвалідність, так і смертність. Почастішали випадки, коли цукровий діабет діагностують у неповнолітніх дітей, б'ють на сполох медики. За останні 10 років кількість таких випадків зросла майже у 40 разів. На Прикарпатті цукровий діабет діагностовано у майже 200 дітей віком до 14 років. Показники вищі, ніж у середньому по Україні. При найменших ознаках захворювання у малюків медики закликають батьків вимірювати рівень цукру у крові. До речі, це можна зробити у будь-якому медзакладі. Дитина багато п'є. Часто мочиться. Коли дитина худне, бо для нашого діабету характерно, що дітки наші втрачають вагу, і стає ослаблена, появляється сонливість, дитина не хоче гратися, то перш за все, що треба зробити, звернутися в будь-який медичний заклад області і провести визначення рівня цукру в крові. Цукровий діабет у дітей до року може бути викликаний як спадковістю, так і ускладненнями після перенесених захворювань. Батьки завжди мають бути насторожі, кажуть медики. Грип, краснуха, дитячі захворювання. Велике значення надається швидкому введенню в харчування дитини коров'ячого молока. Тобто, знову ж закликаю до грудного вигодовування, тому що якщо вводити в корм дитини коров'яче молоко, особливо до 6-місячного віку, то зростає ризик захворіти цукровим діабетом у ранньому віці. Препарати інсуліну отримує кожен восьмий пацієнт, у кого діагностовано цукровий діабет. А от хворі так званого другого типу цукрознижуючими препаратами забезпечуються не повністю. 18 тисяч прикарпатців змушені купувати ліки за власні гроші. Загалом на інсулін в державі щороку виділяється близько 16 мільйонів гривень. На даний момент є повністю охоплено забезпечення препаратами інсуліну 100% і безкоштовно. Пацієнти, які отримують цукрознижуючі таблетовані препарати, на жаль, забезпечуються не в повному обсязі, і по статистиці це від 15 до 20% від потреб. Тому що ці кошти закладені в місцевих бюджетах, і тільки по мірі надходження цих коштів і видатків можна забезпечити цих пацієнтів, і більше лікарі виписують безкоштовні рецепти малозабезпеченим пенсіонерам, інвалідам. На Прикарпатті налічується 30 спеціалізованих кабінетів, де хворим на цукровий діабет медики надають кваліфіковану лікарську допомогу. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на Важі.